Слава. Я хочу сьогодні поговорити, нагадати для нас всіх, що таке праведність в загальному і що таке праведність Божа, і яке наше відношення має бути до Божої праведності. Давайте відкриємо Буття, перший розділ, другий вірш. Там написано: «А земля була пуста та порожня, і темрява була над безодною, а Дух Божий ширяв над водою». Ось така картина відбувалась. Це ще до створення світу. Це якраз тільки почався процес створення нашої планети, створення Всесвіту Богом. І ось як із цього хаосу, який ми бачимо, земля була пуста, порожня, був хаос на землі. Це описаний просто хаос, нічого конкретного, нічого не відбувалося. І пише, що Дух Божий ширяв над водою. І ось в Бога появилось бажання зробити з хаосу порядок. І далі я хочу говорити про цей порядок. І я хочу для нас залишити таку думку, що праведність Божа, Бог є праведний, це як одна із головних характеристик Бога, те, що Він є праведний. Іменно праведність допомагає, іменно праведність це робить, створює порядок там, де є хаос. Якщо ми візьмемо просто визначення, що таке праведність, то це досконала відповідність моральним і духовним стандартам Бога. Це основа Його природи, вона є джерелом усіх моральних і духовних законів. І ці закони регулюють так, як і фізичний світ, так і духовний світ. Божа праведність – це і є сам порядок. Тобто нічого не могло би відбутись без Божої праведності, без того, що Бог, маючи такі от принципи, такі стандарти, Він встановив порядок на землі, і це зробила Його праведність. Це все, що ми маємо. І в Псалмах є таке місце, де Давид описує, що праведність і суд – основа твого престолу. Ми ще раз бачимо, що престол – це прообраз правління Божого, і основа Його престолу – це праведність. Тобто все, що Бог створив, все, що ми бачимо, все, що ми маємо, воно відповідає законам, принципам праведності. І ми, як люди, ми були створені по образу Божому. Бог цю праведність, частинку праведності втілив в нас, в людей. І те, що Бог нас створив по своєму образу, по своїй подобі, я так припускаю, що це означає те, що Бог дав нам владу, зробив нас абсолютно праведними, абсолютно чистими, щоб ми далі робили порядок на землі. Щоб, якщо ми читаємо створення людини, там пише, було бажання Бога, щоб людина доглядала за всією звіриною, за землею, щоб люди доглядали за цим всім. І тому логічно припустити, що Бог цю праведність втілив так само в людей, щоб люди мали це розуміння цих порядків, цих принципів. Але що відбувається далі? Відбувається, як ми всі знаємо, цю погану ситуацію, коли у нас розірвалися стосунки з Богом, нас як людей, коли гріх увійшов через Адама на нашу землю, це було через спокусу. І весь порядок, всі принципи, які Бог поставив, вони почали руйнуватись гріхом. Коли гріх увійшов в людей, суть гріха – це чинити безлад. Гріх несе той самий хаос, який був до цього. І ось
прокляття появилось на нашій землі. Гріх заполонив людські серця, всі вчинки людей стали егоїстичними, лицемірними. Люди, що покоління далі, все далі і далі портились, ще більше. І цей гріх просто доводив вже до такого хаосу і в людських серцях, в людських відносинах, хаосу на землі. І має бути щось... Бог не може це залишити. Бог у своїй праведності, Він робив все можливе, щоб боротись проти хаосу. В Буті, пізніше це буде 3 розділ, 15 вірш, є така обіцянка Бога уже в 3 розділі Буті. Уже нам сказано про Месію, про те, що з'явиться насіння через жінку, яке вдарить змія по голові, і що означає перемогу. Це все зображено символічно, але це все нам говорить про те, що з'явиться людина, яка вразить гріх, яка принесе праведність і знову встановить порядок на землі. І ми маємо сьогодні цю надію. Бог ще з самого, ще за життя Адама це пообіцяв. Ми далі бачимо, як це все розвивається. На прикладі Ізраїлю, законів, які були дані для Ізраїлю, ця ситуація все далі набирає обертів. Ми бачимо в Старому заповіті, коли читаємо, які плачевні наслідки несе гріх в життя людей. І Бог всіма силами старається допомогти людям. Бог дає закон для людей. І сам закон собі містить оці самі принципи, цю саму мораль праведності. Якщо б люди чинили все в точності, як написано в законі, вони могли б знову досягти цієї праведності. Але правда була в тому, що люди вже не мали цієї сили. Тому що гріх приніс розрушення, приніс хаос, і самі люди вже не могли. Були намагання, Бог працював з людьми, але егоїстичність, лицемірність людей все далі ставала більшою і більшою. І люди дуже часто відкидали Бога, люди дуже часто нарікали на Бога. І все так рухалось, але Бог пам'ятав про обіцянку свою принести звільнення для людей, для всіх нас. І далі з'являється Ісус Христос, і все, як було в пророцтвах сказано, все відбувається. Ісус, будучи повністю праведним, будучи повністю чистим, бере цей гріх світу на себе. Він перемагає смерть. Він дає цю перемогу нам, і ми тепер можемо через Ісуса Христа мати на собі цю праведність. Вже ми перед Богом, ми є праведниками, тільки тому, що Ісус Христос віддав своє життя за нас. І ще я хочу замітити таке місце, яке написано в Матвія, 5 розділ. П'ятий розділ, 17 вірш. «Не думайте, що я прийшов знівечити закона або пророків. Не прийшов я знівечити, а сповнити». Це місце нам говорить про те, що закони, які були дані Богом, закони, які несуть собі суть Божої праведності, принципи Божої праведності, це не були просто закони, дані тільки до приходу Ісуса Христа. Ісус, коли прийшов, Він сказав, що Він не скасовує закон. Закон не перестає бути актуальним. Ці заповіді, які Бог дав для людей, правила,
воно все залишається актуальним. Ісус сказав, що Він, наоборот, прийшов це сповнити ще в більшій мірі, це зробити актуальним. Закон, він також мав собі ціль привести людей, підготувати людей до Ісуса, до приходу Ісуса. Тому що вчинки людей були спорчені. Ми пам'ятаємо, в яких умовах писався закон для людей. Це були самі низини життя ізраїльського народу, їхніх поступків, їхніх гріхів. І їм потрібно було показати, що таке праведність. Їм потрібно було показати порядок. Тому що, повторююсь, в цьому хаосі лише праведність Божа може навести порядок. Ми повинні це пам'ятати для свого життя, тому що це є дуже важливо для нас. Ми живемо в хаосі. Цей світ живе в хаосі. Гріх все далі і далі прогресує. І написано, що змій був скинений додолу, і що важко тим, хто живуть на землі, тому що змій знає, що час його короткий, і він був скинений на землю, і він буде творити максимально все лихе, він буде максимально добивати свого. А його ціль – це просто посіяти хаос, вкрасти душі. І нам сьогодні потрібно стояти на сторожі свого серця, нам потрібно сьогодні пильнувати. Ми повинні пам'ятати про праведність, яку Бог нам дав. Ми повинні змагатись за те, щоб ці моральні принципи, вони втілювались в наше життя, в наших поступках. І Ісус говорив, що найголовніші заповіді – це любити Бога і любити людей. Ми через любов до людей все більше пізнаємо Бога. Завдяки тому, що ми маємо ту спільність, що ми любимо один одного, ми можемо мінятися, Бог міняє наші серця. І ми не один раз чули, коли люди говорять, що не потрібно просити в Бога терпіння, потрібно просити в Бога людей, яких Бог пошле до нас, щоб зміцнити наше терпіння. Це не буде означати, що Бог пошле людей, з якими нам комфортно. Так само, коли ми просимо Бога мудрості, Бог не буде посилати нам просто... мудрість просто не появиться само собою. Будуть приходити до нас ситуації, в яких ми маємо поступити мудро, в яких ми маємо зробити вибір. І Бог працює з нами. І Бог найбільше працює з нами через наших братів і сестер, через нас всіх. Коли ми служимо один одному, коли ми співчуваємо один одному, у цьому всьому є Божа присутність, тому що ми виконуємо найголовнішу заповідь. Ми любимо своїх близьких, ми любимо своїх братів і сестер. І це є найголовніше. Це те, що принесе порядок, це те, що принесе праведність в наше життя. Ми повинні пам'ятати, що ми всі є грішники, що без Ісуса Христа ми не мали би шансу на спасіння. І ми повинні поважати один одного сьогодні, ставитись терпінням один до одного. Дана може порою здаватись поступки інших людей дуже нелогічними, нас це може роздражати. Але ми маємо мати в собі цю любов, ми маємо її зрощувати в наших серцях, до наших близьких, до братів, до сестер, до всіх, хто нас оточує. Сьогодні Бог нам дав прекрасне життя, ми маємо хороші роботи, хороші умови для життя. І будучи праведними в цьому світі, будучи праведними в цьому хаосі, ми повинні піклуватись про те, щоб наша поведінка на людях, наша співпраця з людьми, вони для людей показували Божий порядок, Божу праведність, щоб вони дивилися на нас і щоб вони розуміли, що ми є діти Божі. Тому що всі наші вчинки, все, що ми робимо, воно є правильне, воно є світле, воно не несе хаос, воно несе порядок.
І люди, які не знають Бога, вони, повірте, це замічають. Це дуже видно по людині, коли вона живе з Богом. Я не раз у цьому усвідомлювався. Давайте ми будемо шукати Божої праведності. Давайте ми будемо молитись до Бога, щоб Бог не дав нам просто спасіння, просто терпіння. А давайте ми будемо молити, щоб Бог посилав до нас людей, які потребують сьогодні допомоги, які потребують сьогодні нашого терпіння, нашої уваги. Це і дуже важливо. Це одна з головніших заповідей – любити один одного. І найголовніше – любити нашого Бога. Нам потрібно до цього прикладати все більше і більше зусиль. Я закликаю нас всіх до молитви, помолимося за це служіння, помолимося, щоб Бог вів його далі і говорив до наших сердець. Амінь.